Цього чоловіка знають усі, хто хоча б раз був у Мукачеві. А хто не знає, знайомтесь, це Берталон Товт, місцевий сажотрус. За популяризацію професії сажотруса йому привласнили звання «Почесний громадянин міста». А в центрі Мукачева на честь нього встановлено пам'ятник щасливому сажотрусу. Пан Берталон майже 50 років прочищав димарі у будинках мукачевців. Мій отець вже робив по мадярах, по чехах. Я от не навчився робити, тут Мукачев учив мене. І так я з ним поробив 7 років. Мало людей було в то время, і всі вже старики були. Китак брату вже 55 до 60, 58, 62. Треба було молодого коменаря. Я пішов, ну, і починав робити, понравилось, і так я остався. Так він хворий, сані робив далі. Так сам помало робив, так дали мені помічника. Зараз маю напарника, вже 9 років за мною робив. Зараз він робить місто мене. Теж має напарника вже, помало роблять. Як не дивно, чоловік став символом Мукачева. Проте насправді він угорець, родом із Косина, що на Берегівщині. У Мукачево переїхав у кінці 70-х, а на комунальну службу сажотрусом його влаштував тесть. Я сам з Косина, Береговський район. Я там жив 24 роки, пак я женився, тесть робив тут комунарем. От сюди Косина дуже тяжко до Мукачева добратися. Це треба, вважайте, у нас Косино до заставної 5 кілометрів, пішком і на біциклях, а вечером мора обратно. Так це батьово, батьо пересадка і Мукачево. Так вечором обратно. Тяжко, тяжко. Ну, що літом може бути, а зимою, знаєте, тяжко. 5 кілометрів на біциклях, туди 5, туди 10 теж мало. Зараз чоловік має дружину і двох дітей. Пам'ятник щасливому сажотрусу був встановлений у Мукачеві 12 червня 2010 року на центральній площі міста. Інша назва пам'ятника – Берталон Бачі, щасливий коменар. Він єдиний із містян, хто має прижиттєвий пам'ятник. Я то у ЖЕКу туди робив, третьому ЖЕКу зробив цей фото, а цей зробили у Львові. Це дуже файно зробили, я удумав. Я такі люди люблять, я такі люди не люблять. Ну. Пан Берталон каже, люди його часто впізнають, проте лише коли він у робочій одежі. Дуже люди ще вчора були тут, передчора познають. А так, коли так, ну, другої одежі, то ну, вже не то діло. Слава, так, що, як зараз, познають. І так, в Варош, коли рідко ходжу, туди познають, коли в опіку, це магазин треба дашу купити, це туди, платити за услуги, туди і так, люди познають. А так старі, а молодий не дуже. Ну, не біда, буває. Не треба сердитися. Пан Берталон каже, професія все ще актуальна. Проте, на жаль, дуже мало людей хочуть чистити димарі. То треба сюди, що пару чоловік, моє мнення таке, що дві чоловік мало. Треба було хоч мінімум 6-8 чоловік сюди, Мукачево і район. Як раніше, у нас у 73-му року було 12 чоловік. У Берегу було 24. Іршаве – 3, Сваляве – 3, у Воловець – 3. А зараз то все люди, всі старики були вже, помели вже, а за міна ніхто не хоче дуже йти. Кажуть, боюся, саджуся, від порока не можу повісти. Ну, треба любити свою спеціальність, моє дні не такі. Хто не любить свою спеціальність, знай не робить тоді. Берталон Товт насправді дуже скромна людина. І вже не на камеру нам вдалося дізнатися кілька цікавих фактів про нього. До прикладу, велосипедові, на якому їздить чоловік, вже понад 30 років. За півстоліття він мав 8 учнів, але працювати залишився лише один – робота брудна. У Мукачеві на честь пана Товта щорічно проводять парад сажотрусів. Побачити щасливого сажотруса у Мукачеві вважається гарною прикметою, а пам'ятник Берті Бачі теж приносить удачу, якщо потерти гудзичок або руку сажотруса.